Молодець, ти велика молодець. Помахай ручкою, йому спомахати. Привіт! Уляні 15. У неї дитячий церебральний параліч. Дівчинка народилася передчасно на 26-му тижні вагітності. Важила 700 грамів, розказує мама Надія. Просто дав довідку, а як далі жити з тим всім, що я прочитала, я не знала. Тоді здавалося, що це вже все кінець світу. І якось всі так казали, боже, яка ти бідна нещасна. Якось всі підсилювали, що це кінець світу, що все, життя далі не може бути. Але, слава Богу, 15 років зараз дитині живемо повноцінно. Маємо ще одну донечку, наважились ще, тепер нас четверо. А вдруг нас тут впаде зараз крихта, що ти будеш в шоколаді? Ти хочеш бути в шоколаді? І тебе знімуть, як ти вся така коричневенька, замурзана. На Волині станом на зараз 442 дітям встановили діагноз дитячий церебральний параліч, сказала спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. ДЦП встановлюється в цілому до року, ураження нервової системи, яке спричиняє інвалідизацію дітей. На сьогодні вже є дуже багато методик різних, що саме дозволяють покращити цей руховий такий дисбаланс в дітей, що покращує доступність дітей, наприклад, там і до освіти, і до інклюзивних оцих різних занять. У Луцьку 4 роки діє громадська організація «Кольорова капустина». Її створення зініціювали родини, що виховують дітей, яким діагностували ДЦП, розповідає Надія Бруяка. Разом збираються, навчаються, розважаються. Зараз шукають гроші, аби мати змогу оплатити за опалення і гуртуватися з дітьми взимку. Розвиватись, не соромитись своєї дитини, бо тут провини немає ніякої, що в тебе дитина має такий діагноз. Тобто хочеться просто сказати, що жити можна повноцінно, радісно, життя продовжується, просто потрібно не здаватись. Дякую, Петя. У Всесвітній день інформування про ДЦП мама Надія каже, і в дітях, і у дорослих потрібно бачити не діагноз, а саму людину. Для чого цей день? Існує чомусь дуже багато міфів, що це там генетична хвороба, або що це хвороба ДЦП лише в неблагополучних сім'ях, або що це вирок. Там є дуже різні форми. Є з ДЦП, які ходять самостійно діти, є з ДЦП, які навіть не ковтають самостійно. Це все залежить, яка ділянка мозку пошкодилася. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.